blagoslovenie Hospodne na vás, toho blahodátiu i človeko ľubie vsehda, není prísno i vo veky vyko. Sláva Tebi, Christe Bože, upovanie naše, sláva Tebi. Tvami prečistý a svoje a matere sviatých slávnych sekvárnych apostol i že vo sviatý otca nášho Mikolaj archiepiskopa Mirlikejského čudotvorca i že vo sviatý otca nášho Joana Zlatoustavu archiepiskopa Konstantína Hrada i blaženného sviaštenom učenika nášho Teodora episkopa Mukáčevského i vsich sviatých pomiluje ty spased nás, jak blahý človeko ľube. Svätišomu Vselenskomu archiereju našomu Benedikti Papi Rímskomu, sotvori Hospody mnohý blahý lita. За те, що ви сьогоднішній день мали вільний і прийшли в наш той храм, Покровський храм села Невицького, який є надзвичайно історичний, бо багато і ви обновили історії про то село, якої церкві вже 230 з лишнім років, але тут колись останніми священниками були такі, як доктор Марина Олександр, який був викладачем Духовної академії Ужгородської, Євген Клин, який був останнім священником перед ліквідацією Мукачівської греко-католицької єпархії. Крім того, багато історій пов'язано з нашим селом, тому що останні покрови блажений мученик Теодор Ромжа був ще тут, як би казати, перед своєю мученичеською смертю благословив той народ на ті великі події. Крім того,